Радіо НВ. Новий вечір на радіо НВ п'ять хвилин по шостій. Вечора. Це прямий ефір радіо НВ. Ми в форматі такому Бліц. Напевно, звернемо увагу на інформацію останньої години. Я маю на увазі рішення звільнити відпустити під домашній арешт Олександра Єфремова. Зараз наша редакція, колеги, вони отримують більш розширену інформацію. Тому чекайте на або прямі включення, або просто оперативну інформацію, яка буде з'являтися в Бліц режимі. А ми повертаємося до українських парламентських виборів. Тож одразу привітаю гостя в нашій студії. Це Олексій Гарань, професор політології наукма і наук МАІ, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи. Вітаю вас доброго вечора. Добрий вечір Та, але... того самого фонду, який провів 17-й національний екзит. Це, до речі, теж буде питання, щодо якого ми зараз з вами поговоримо. Але у нас, бачите, недопрацьовані з минулої години питання залишились. Ми м -м, намагалися сконтактуватися з Дмитром Кулебою, постійним представником України про Раді Європи. І нам вдалося це зараз, а не в минулій годині. Тому, от я з вашого дозволу, хотів все ж таки повернутися до теми попередньої. Привітатися з паном Кулебою. Вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір, та і е, пане Кулеба. Ну, от щодо м -м, міжнародної реакції, ми так домовились з нашою аудиторією умовно, що е, ми будемо поділяти офіційну частину, яка є ну нібито самозрозумілою, так, коли там представники НАТО або Європейського союзу говорять про визнання виборів і те, як реагує експерт на середовище, те, як реагують, що називається в кулуарах, попросили би вас про, про враження, от що, про що йдеться в Брюсселі, коли обговорюється українська тема парламентські вибори. Е... І і для офіційних представників, і для експертів питання номер один це чесність виборів, і у цьому сенсі ні до кого в Україні претензій немає. Тобто є загальна згода, що вибори підбулися чесно і волевиявлення відбулося. Я вважаю, що це реально результат, яким Україна може пишатися тим, що ми навчилися демократично обирати. Це давайте подивимось довкола себе і побачимо, що ну далеко не всі цьому навчилися з з країн колишнього радянського союзу. Що стосується перспектив, тобто результатів виборів, то безумовно офіційні кола дуже стримані, але наголошують на тому, що очікування, в принципі, від цього парламенту такі ж самі, як і від попереднього, і описуються одним словом реформи. Тому будуть шукати, будуть насамперед чекати реформи, а неформально. Звісно, всіх цікавить головне питання: тобто, якою буде нова парламентська влада? Тобто, чи це буде дійсно моносила слуга народу, яка буде повністю. Одноосібно керував сформує більшість одноосібно. Чи все таки вони впідуть в якісь символічні коаліції? Тому що ми знаємо, що загалом європейська традиція політична передбачає існування складних або простих, або надскладних коаліцій. У нас тут інший зараз сценарій. І тому тут всі зайняли вичікувальну позицію будуть дивитися далі. Але загалом настрій такий, я спілкувався з декількома колегами, і настрій такий, що якби треба дати шанс і президенту Зеленському. І новому парламенту проявити себе і е, не заздалегідь ніяких там обмежень чи вимог не висувати? Mm -hmm. Ну добре, але якщо говорити про те, чого саме очікують, у тут ви сказали про те, що зараз постає питання, якою буде більшість, чи це буде монобільшість, чи це буде чи правильно я зрозумів, удавана там полі більшість або кілька е, фракцій туди увійдуть. А, а яку це роль відіграє, якщо і так зрозуміло, що ну слуга народу буде е, вирішальною політичною силою. Тобто, чого зараз чекають? Ну є знаєте таке французьке слово політес угу. і в українській мові воно теж існує. От є питання в цьому. Тобто, чи, чи буде існувати якась коаліція, чи це буде влада однієї Е, Але я ще раз наголошую, що в принципі з, з того спілкування, яке я маю, я бачу, що є розуміння того, що президент Зеленський заслужив на шанси, він має це право. І його політична сила має право спробувати. Реалізувати певну модель, яку вони бачать, бачать доцільно, але безумовно наші міжнародні партнери завжди стоятимуть поруч. І якщо як відомий мем, але щось пішло не так. Якщо щось піде не так, то вони не стоятимуть Угу. <говорю> Почули, пане Кулеба, надзвичайно дякуємо вам за те, що знайшли час. Вийшли до нас на а, прямий зв'язок. Я нагадаю, Дмитро Кулеба, постійний представник України при Раді Європи, щойно з нами на зв'язку. З Брюсселя, ну, от такі, власне, бачите, така вичікувальна багато в чому позиція, дипломатично, в хорошому сенсі вичікувальна, яка зараз панує там, в, зокрема в Раді Європи. Ще раз нагадаю аудиторії Олексій Гарань в нашій студії, професор політології наукма, науковий директор фонду демократичні ініціативи. Ну от, пане Гарань, ви щойно чули е враження, коментар Дмитра Кулеби. А як гадаєте, наскільки? Тривалою буде оця от вичікувальна позиція, коли Зеленський ну ніби має шанс і політична сила, очолювана е його прихильниками. За який час е можна буде говорити вже про, про певні там рішення, а не просто вичікувальну позицію? Ви кажете про міжнародне. Почнемо з цього, тому що ну, так воно нам вкладається. Ну, я думаю, що вони будуть одразу намагатися намагатися. Е Певною в хорошому сенсі цього слова впливати на позицію Зеленського, і я маю на увазі це, що показувати, що Захід стоїть поруч, і захід готовий підтримувати а, зміни в Україні, підтримувати продовження реформ в Україні. Це власне те, що західні партнери робили одразу після обрання Зеленського, і тут можна згадати і його запрошення в Торонто. На конференцію по Україні і його візити по Європі, які були в той же час. Я думаю, що західні партнери не будуть стояти осторонь, які будуть тривожні. І що будуть тривожні якісь тенденції? Ми це вже побачили. Коли е і сам президент і його команда почали говорити про те, що вони хочуть розповсюдити люстрацію на попередню владу, тобто на тих, хто стояв на майдані і організовував власне спротив. Руська вісня була дуже чітка і чітка заява, заява послів Великої Сімки, ну, які сказали, що цього не варто робити, що це не є гарна ідея. Тому я думаю, що це дуже дуже важливий момент. Угу. Я думаю, що варто відштовхнутися взагалі в намаганні зрозуміти, що буде надалі від явища, такого як монобільшість, так, або там монокоаліція. Чи правильно я розумію, що зараз фактично за політичною силою слуга народу стоятиме такий ну, ніби вольовий вибір або диктатура, або вони маючи оцей карт-бланш, маючи таку Більшість, таку кількість штиків, що називається, зможуть впливати на формування Кабміну, зможуть в бліц режимі просувати реформи, якби того хотіли, якби вони мали там політичну волю. А вирішувати їм, чи диктатура, чи отой другий варіант. Ну, звичайно, вирішувати вирішувати їм. І більше того, я думаю, що центр прийняття рішень все-таки буде перебувати на банковій. Тобто, дійсно. Фактично, це вперше в історії незалежної України склалася така ситуація, коли президент має однопартійну більшість у парламенті, навіть Янукович такого не мав. Йому треба було вступати в коаліцію з двома невеличкими партіями. І з одного боку, це означає, що система може бути доволі стабільною. І дійсно можна проводити рішення, в тому числі і непопулярні, а такі рішення насправді треба проводити так. Тому що ми розуміємо, що реформи вони вимагають вольових рішень, і далеко не всі речі це те, що має бути сприйнято на наура населенням. І це добре, що є такий запас міцності у правлячої партії і. На найближчі 5 років не буде загальнонаціональних виборів. Наступного року мають відбутися місцеві вибори. Ми вже чуємо, що їх хочуть зробити достроковими. Я думаю, ми можемо про це поговорити, тому що тут є свої небезпеки. От, але така можливість є. Але з іншого боку, це безумовно і загрози. Да? Загрози, тому що це дійсно немає балансів. Нема балансів, нема навіть коаліційного партнера. Тобто в парламенті можна приймати будь-що 226 голосів. Є будь-які закони, будь-які поправки до вже прийнятих законів. Ну і більше того, додаєте ще 50 депутатів. Ось вам конституційна більшість. Тому як цим скористається. Зеленський і його команда, ну це питання відкрите. Е, яку роль в, на цьому тлі відіграють решта прохідних партій? Я думаю, що ми можемо навіть по кожній окремій пройтися, тому що, бачите, оці м згадки паном Зеленським напередодні Святослава Вакарчука і партії голос, те, що нібито це от такі сили, які могли би увійти до коаліції. А для чого? Ну, от хороше питання. Та. Для чого? Розумієте, якщо дійсно не було більшості, то тоді голос виникає. Як найбільш такий е, вигідний партнер для Зеленського, і тоді їхня коаліція була б такою природньою коаліцією. От більше того, від заяви Зеленського можна було зрозуміти, що він ледь з не посаду прем'єра пропонує uh -huh. Бондарчуку, що, на мою думку, є абсолютною пасткою і не. І насправді не відповідає дійсності, тому що зрозуміло, що це посада не для не для Вакарчука, він професійно, просто недостатньо підготовлений для цього. Але якщо о, партія Зеленського має більшість, причому з запасом там. В 20 чи навіть 30 мандатів, то тоді питання коаліції це стає лише питанням якоїсь такої технології. А, а давайте запросимо їх в коаліцію, а давайте розділимо якось відповідальність. Насправді це не має жодного, жодного практичного сенсу. Тобто, в цій ситуації я думаю, що якраз логічно було б, якби партія, партія Зеленського взяла б відповідальність на себе. Угу. Е, зараз буде питання, яке стосується в цілому політичних сил, які є прохідними, але це не слуга народу. А потім ми конкретно і по кожній з них пройдемося, тому що це важливо. Е, яке вікно можливостей у решти політичних сил у Верховній Раді? От в тій диспозиції, яка властиво є? Ну, відразу скажу, що невелике. Угу. Да? Тому що е, заблокувати якісь рішення дуже важко. Хіба що мова йде про... Зміна до конституції. Дуже важливо, як буде, як буде здійснено розподіл парламентських посад і комітетів. Так? Тобто, хто, ну, очевидно, що спікером буде представник правлячої партії, хто буде віцеспершим, хто буде віце-спікером, другим віце-спікером, і як будуть розділені парламентські комітети. Так, Парламентські комітети, тому що, очевидно, що деякі парламентські комітети, вони. Якби традиційно закріплялися за опозицію, і це варто було б. Ну хоча робити. традиція була порушена ще за часів Януковича, якщо Так, да, Вона про одне була говорили. порушена. Mm. Да, у нас було багато розмов про закон про опозицію, причому це говорили завжди партії, які були в опозиції. Коли вони приходили до влади, вони про це забували. От. Е тому це, це питання, як будуть розділені, розподілені парламентські комітети. Питання тобто можна народу, впливати... добро, доброї волі їхньої, в принципі, так. <гум> От ну я б сказав, не просто доброї волі. Розумієте, насправді, якщо є мудра позиція, то мудра позиція виходить з того, що в парламенті в будь-якому ви... парламент це місце для діалогу, це місце для компромісів. Так, і тому, знаєте, я от згадую після перших парламентських виборів 90-го року, коли ну, формальна більшість отримала тодішня комуністична партія, але вони віддали дуже багато посад в парламентських комітетах представникам руху. Так, і це, я думаю, було правильно. І, власне, з того часу закладалися певні традиції, які потім порушувалися, як ви правильно сказали. Тобто я думаю, що о, партія, мала, партія переможець, вона мала б о, показати, що вона готова до, о, до партнерських стосунків. Чи це відбудеться в якій формі, що саме запропонують? Ну і розумієте, опозиція що має робити? Опозиція має критикувати. Це функція опозиції. опозиція має пропонувати альтернативи. А позиція має бити на сполох тоді, коли виникають якісь небезпечні речі. Це це функції, які, якими займається позиція навіть в тих випадках, коли вона безпосередньо не може вплинути на процес, про кінцевий процес прийняття рішень. Ну, але про консолідацію опозиції, опозиційних сил, чи тут можна буде говорити, тому що, бачите, вона настільки строката зараз, якщо ми говоримо про решту партій, поки що не є опозиція, але ну, от ми можемо собі передбачити. Ну дивіться, очевидно, що є проросійська опозиція, якби вона є дуже чітка, і є опозиція, яка представляє постмайдані партії. Я думаю, що там може бути кооперація, тому що гасла, якби. Гасла, в принципі, всі говорять про європейську, про євроатлантичну інтеграцію. До речі, в середовищі голосу і Європейської солідарності найбільше прихильників тих, хто чітко виступає і за європейський союз, і за НАТО. Це більше 80%, у «Слуги народу і у батьківщини таких представників менше. Так, так що потрібно дуже чітко артикулювати. Артикулювати ці принципи, на яких має будуватися, будуватися українська політика. І Ще один момент. Це ми говоримо партія переможець, uh -huh. партія зеленського, партія Слуга народу а насправді то партії ще немає. Її тільки треба створити. Фактично. Ну і до речі, яка буде комунікація в самій партії, яку треба створити? Це, це теж велике, добре питання. Та, це давайте питання. про нього після новин. Да. Олексій Гарань в нашій студії, професор політології наукма і наук має, науковий директор фонду Демократичні ініціативи анна Ільницька представить. Оновлені новини власне все, що відбулося за останніх 20 хвилин. Ми повертаємось. Новий вечір на радіо НВ. 18.25 в українській столиці триває новий вечір у ефірі Радіо НВ. Я сподіваюся, зараз вже е, не перша реакція і без істерики, а так, от виважено, спокійно має можливість проаналізувати парламентські вибори в Україні. Олексій Гарань, професор політології наукма і наук, МАІ, науковий директор фонду демократичні ініціативи. Надалі в нашій студії до кінця години з ним спілкуємось. Я думаю, що цю цю частину варто почати, пане гарань, з от я питав про вікно можливостей в цілому для тих партій, які. Не є слуга народу? А е... ні, вони всі «Слуги а, да, народу, Якщо так. про назву, так <рес> от. Але е, ті перестороги, які лунали, я маю на увазі, навіть давайте так візьмемо вчорашню заяву пана Медвечука після закриття дільниць про те, що інша економічна модель, розвиток в іншому е, вимірі, консолідація з Росією, економічна, політична, будь-яка інша. Чи можна говорити, що цей ризик він зберігається? Знову ж таки, спираючись на диспозицію. Політичних сил у Верховній Раді. Ну дивіться, з формальної точки зору, все-таки опозиційна платформа за життя, вона в цілому ми можемо говорити, що російські сили програли. Так? Тобто вони отримали трошки більше, ніж в попередньому парламенті мав ОПОБлок. Хоча, якщо говорити з мажоритарними мандатами, то я думаю, що це буде навіть менше. От тепер дивіться, давайте порівняємо цифри, скажімо. Ми пам'ятаємо, що до 2014 року партія регіонів збирала а, більше 30% голосів, до 33% голосів. Зараз ми маємо опозиційну платформу, ну скільки там буде? Ну 13 голосів, 12-13 голосів. Ну станом на зараз 13, 80,2 да, працювали. Так, да, так, тому так. я сказав, що 13%. От, плюс ОПО-блок, да, скільки там, три з хвостиком. Uh -huh. Тобто, якщо ми порівняємо це з тим, що збирала колись партія регіонів, то це вдвічі менше. От. І, звичайно, я абсолютно переконаний, що вони не стануть якоюсь частиною такої правлячої більшості, це і не потрібно слузі народу, і, і крім того, за життя занадто Занадто токсична. вони будуть дистанціюватися. Але. Ми маємо розуміти, що наявність цієї сили в парламенті, звичайно, це дуже хороший майданчик для продовження о, путінської дестабілізаційної стратегії, доінформаційної кампанії. Все це буде розкручуватися на трьох каналах Медведчука, на Інтері. От. І я думаю, що в якийсь момент вони за рахунок цього будуть якби, намагатися здійснювати тиск. В тому числі і на позицію на позицію президента Зеленського. Тобто, ми маємо розуміти, ми маємо розуміти що Росія буде прагнути виторгувати якісь поступки. Вона буде продовжувати свій тиск. 31 грудня закінчується контракт на транзит газу через Україну, і досі не ясно, а що буде далі, і це важливе питання. А Росія буде тиснути і буде використовувати для цього і Медведчука безумовно. І ми бачили, як це робиться. Медведчуку видають чотирьох українських полонених, щоб він їх з тріумфом міг вести в Україну і так далі. І так далі. Тобто, все це буде використовуватися як подальший інструмент, причому інструмент не тільки по дискредитації. Порошенка і тих сил, які були при владі, а і як до 2019 року, а і нових сил при владі. Mm. Тобто, це буде використовуватися для тиску на Зеленського, в тому числі, і для дискредитації Зеленського, також. Тобто йдеться тобто про Росія... довгострокову перспективу. Якщо ми оцінюємо, скажімо, логіку їхньої діяльності, а її однозначно треба розуміти, то це історія навіть не на 5 років, а більше. Просто це ну, одна зважа. Це, це це ж не нова, так би мовити, mm -hmm. стратегія. Вона була раніше. Вона буде і надалі. Нам нам треба це розуміти, і нам далі з цим жити. Нам далі жити з цією країною, яка вочевидь не швидко зміниться. Оцей оця універсальність політичної риторики слуги народу перед виборами і президента чинного, поки він був кандидатом, те, що можна так знаєте, флексібл назвати, коли і вашим, і нашим, і там, і тут, і нібито і по-русски, і українські ви розумієте, от вся ця історія. Чи можна вважати, що вона стала певною мірою запобіжником проти тріумфу проросійських сил? Бо властиво голоси віддали трохи ті, трохи ті, і відтак маємо такі процент слуги народу. Ну, дійсно, розумієте, це була електоральна стратегія, mm -hmm. і власне, електоральна стратегія за життя була спрямована на те, щоб відірвати якомога більше від е, слуги народу на сході на півдні. Е, частково це вдалося, але, не, але, лише, але лише, лише частково, так? Тому що ми бачимо, що за Зеленським дійсно Зеленський дуже багато набрав і на сході там, по-моєму, до 30% теж. А, тобто менше ніж в середньому, але до 30 угу. і а, тобто це говорить про те, що власне його електоральна стратегія спрацювала. Знаєте, його в цілому можна сказати, що його політтехнологічно а, ця кампанія була проведена дуже вдало за рахунок так званих фішечок. Я страшенно не люблю цього слова. Да? Коли е, нам політтехнологи е, Зеленського пообіцяли фішечки, що які будуть в його інавгураційній промові, так і потім ми бачили це, виявилося, що це розпуск парламенту і заклик до уряду піти в відставку, і потім протягом всієї кампанії ми бачили дуже багато цих фішечок. Uh -huh. так, і Ці ідеї про люстрацію, і це ці вимоги скликати позачергове засідання в останній день, ледь не в останній день перед виборами. І оці от показові порки, які він влаштовував чиновників, навіть не маючи на це формальних якихось прав. Тобто, все це були фішечки, так і суто з юридичної точки зору або з експертної точки зору, це насправді були дії, які виходили за, за межі е, раціонального так? і за межі його повноважень. Але на електорат це вплинуло. Uh -huh. І це вплинуло. Ми бачимо, яким чином що весь Київ обрав по мажоритарці кандидатів від Зеленського. Чесно, я вам скажу, для мене це був шок. От тому, що результати виборів по партійних списках, ну, вони були більш-менш прогнозовані, і ми бачили, що там партія не набирає 50%. Тобто воно якось було очікувано. А те, що по мажоритарці люди будуть просто голосувати за невідомих людей, просто тому що на них стоїть є лейбл. Значить, слуга народу, при тому, що в Києві ж досить багато депутатів були дійсно хорошими депутатами, і були активними в раді, і обстоювали європринципи. І, ну я можу згадати, там і були достатньо молоді, і там, Ємець, і Левченка, і Лєнка, і старшого покоління Чумак. Ну, всі всі гідні люди, якби претензій до них немає до роботи в раді. Але вони програли угу. і програли абсолютно новим людям, про яких ми мало що знаємо. Тобто, в цьому сенсі, звичайно, я чесно кажу, що для мене це було шок. Ну ми, до речі, минулої години телефоном спілкувалися з паном Фесенком. Uh -huh. Він оцінив це так само, як ви говорите, як шок, але навіть не для себе, не для електорату, а властиво для партії Слуга народу. Тобто вони самі не чекали, що такий результат буде по мажоритарці. Чи ви би погодились з тим? Ну, я не знаю, які були їхні очікування uh -huh. і заміри. Я думаю, я думаю, що певною мірою це було. Очевидно, неочікувано, бо буквально до вчора кінця вчорашнього дня вони говорили так дуже обережно. Вони говорили про коаліцію, вони, вони не говорили про однопартійну більшість, але вже десь всередині, всередині дня ну, з'явилися ці повідомлення, що вони можуть отримати 80 депутатів, потім 100 мажоритарників. І знову ж таки я думав: ну добре, ладно, там Дніпропетровськ, там на Сході на півдні, але Київ повністю да, проголосував за е, ці нові обличчя від команди З. Я ж кажу, для мене це дійсно було несподіванкою. Uh -huh. Тобто я думав, що ці люди, яких я назвав, що вони мають дуже хороші шанси зберегти мандат. Як вплинуть результати виборів? Мажоритарка, зокрема, на ситуацію на розподіл, скажімо так, оцей елітарний в регіонах. Тому що ну, от ситуація, яку я сьогодні згадував, це, наприклад, місто Запоріжжя, це абсолютний подив, коли є пан Богуслаєв, який тривалий час керує заводом Моторсідж, який має свої медіактивності, має телеканал, видає газети там на заводі. Угу, і Це угу. така потужна історія. Угу. І є сімейний фотограф Сергій Штепа, хороший хлопчик, років 10 тому фотографував мене. Я просто. То знаю цю людину, Та? і раптом Сергій Штепа перемагає В'ячеслава Богуслаєва. Я вже сьогодні написав Запоріжжя своїм друзям, що я переживаю за трамваї, ну бо моторсіч дарувало трамваї місту. Що тепер буде? Не знаю. Так чекайте, так фотографувати буде? Він може вас ще буде фотографувати? Ну я запитаю при нагоді, але якщо говорити про цей розподіл еліт, як на це відреагують? Давайте там конкретно пан Богуслаїв. Можемо там Закарпаття згадати інші. Ну знаєте, я це треба знати ситуацію на місці. Я думаю, в ціл розумієте, в цілому створюється цікава ситуація, цікава ситуація, яка показує, що можна перемогти тих людей, які раніше тримали округи, або навіть райони, або навіть області в своїх руках, які вкладали в це самі гроші ага. на передвиборчі кампанії, і потім мали з цього зиск. Зараз ми бачимо, що це може бути поламане, і по Закарпаттю в тому числі. Там, до речі, цікаво, старший балога пройде чи ні, бо молодший не проходить. От, тобто, якби можна це поламати, і це плюс. І це плюс. А як буде далі? Будемо дивитися, розумієте, тому що ми ж знаємо, що головне не перемогти дракона, головне самим ним не стати. І далі ми будемо дивитися, як ці депутати на місці. Очевидно, що це якимось чином вплине і на подальшу місце, кампанію місцевих виборів, чи вдасться власне, на місцях наповнити реальним демократичним сенсом місцеві ради і місцеві виконкоми в умовах децентралізації? Бо ми розуміємо, що зараз Запоріжжя це, ну, це штаб-квартира Ахметова. Да? Після того, як він з Маріуполя змушений, ну, Донецька, до речі, що на це був? Ахметов, як і взагалі, скажімо, його активності? Чи вони зазнають якогось впливу? Тому що ми знаємо, що там опозиційний блок, який пов'язують з паном Ахметовим, і те, наскільки активно він просувався, я маю на увазі медійно в регіонах mm -hmm. і Запоріжжя можна згадати, Дніпропетровську область, Одесу, Харків, бо там у них хмери, бо, і, очевидно, вони на це робили ставку, коли йшлося про це суперництво з опозиційною платформою за життя. Але ну не вдалося, не вийшло, нікого там не обрали. І от що тепер на це пана Ахметов, його активності, як ви думаєте? Ну він буде працювати з тими депутатами, які обрані. В тому числі я думаю, що він буде, буде шукати якісь підходи і до тих депутатів, які обрані від слуги народу, і знову ж таки далі будуть місцеві вибори. Місцеві вибори дуже важливі в умовах децентралізації. І в умовах, коли ці місцеві органи влади, вони вже реально розпоряджаються збільшеним бюджетом. І, до речі, про місцеві вибори, ну ми вже чули кілька разів, що команда Зеленського працює, планує зробити дострокові вибори. А мені цікаво, як, тому що за конституцією Верховна Рада може призначити дострокові місцеві вибори, але ж в кожному індивідуальному конкретному випадку, і там є підстави. На яких в законі прописані підстави, на яких можуть бути призначені дострокові вибори? А як зробити ці вибори в умовах всієї країни? На яких законних підставах? Тобто, mm -hmm. знову ж таки, тут буде якось політична доцільність, От, що вони захочуть знову ж таки скористатися цим хайпом, де як зараз модно сказати, і в тому числі перемогти на місцевих виборах. От, але як це вписати в правовий контекст? Ну, питання це? насправді відкрите. Та, і те, що от ви називали фішечками, та вчорашня фраза Не розслабляйтесь. Ну, це це, це напевно є. туди, в касу ну, да, продовжимо. Я думаю, от якраз з цього моменту відштовхнемося в наступній в заключній частині нашої розмови. Олексій Гарань, професор політології наукма, науковий директор фонду демократичні ініціативи. Далі новини. Вий вечір на радіо НВ. Понад 15 хвилин лишається до сьомої. 18.43, Якщо бути точним, це новий вечір. Все правильно. Це прямий ефір радіо НВ. Я називаюся Олег Білецький. І ми продовжуємо розмову з Олексієм Гаранем, професором політології наукма і науковим директором фонду Демократичні ініціативи. Поставили ми три крапки в попередній частині нашої розмови щодо місцевих виборів. Ви сказали про відсутність інформації щодо алгоритму, як можна це рішення допровадити, тому що це має бути або рішення по кожній рад, і це це дуже складний. Такий ну, про та, мені цікаво, як це буде справою mm -hmm. точки зору. От, ну, Верховна Рада може оголосити це, але яка підстава? Ну я чув, що вони можуть сказати, що от ми завершуємо процес децентралізації. І от склалися нові умови, і треба оголосити вибори, Але ж власне, процес цей не завершений якраз. Тобто зараз іде укрупнення громад та й зміни по децентралізації. Вони в Конституції, якби вони. Не прийняться остаточно. Так? Ну, Це ну, про алгоритм. А от коли ви говорили про певні небезпеки, якщо я правильно трактую вас зараз щодо місцевих виборів, то що малося на увазі? Ну, я не сказав, знаєте, я не сказав про небезпеки, от, Знаєте, я вважаю, уточніть, якраз, я якраз вважаю. Тут парадоксальна ситуація, бо я вважаю, що дійсно багато рад на місцях вони дійсно контролюються місцевими цими баронами і барончиками, і варто було б їх поміняти. Так, тобто, ну, згадуючи там Труханов Кернес і те, що на сході України, очевидно так. Але е, мене турбує все-таки юридична чистота, також розумієте, тому що ми побачили це е, подіям в країні, е, ну, призначення люстрованого Богдана. Там, ми розуміємо, що це якби політично доцільно для Зеленського і так далі. Вибори були політично доцільними. Але це все робиться з сумнівними юридичними підставами, і знаєте, в умовах, коли от йому все вдається, да? став президентом 73%, нечуваний результат. Виграв вибори, однопартійна більшість, нечуваний результат. І знаєте, це може створити і у нього, і його команди відчуття такої вседозволеності, а ми все можемо. Да? На море поколін. Оце небезпечно, якщо це буде. Розумію? Тим більше, що ми розуміємо, в європейській країні або в Сполучених Штатах завжди є суди, так, які дуже чітко будуть дотримуватися, дотримуватися чистоти юридичної. А у нас судова реформа не завершена. Так? І тому тут де стримування і противаги. Тому я розумію політичну доцільність, і навіть як політолог я можу, я можу з цим погодитися. От, але. Порушення закону вони теж не можуть mm -hmm. бути. Так? Тим більше, що Зеленський про це дуже багато говорив. Якщо ми проаналізуємо, наприклад, передвиборчу кампанію Зеленського, так навіть повертаючись до президентської, він сказав, що закон номер один це буде так закон про народовладдя. І там розписується, що це місцеві референдуми і так далі. Ну це дуже загрозливі речі. Насправді в цій кампанії, в парламентській у програмі Слуги народу було записано, що вони будуть створяти механізм народного вето на закони, які приймаються парламент. І оце мені цікаво. Ну, так? Це, От, приймаю... Як це втілити? Тобто? Так. І я, коли ага. я поставив, поставив таке питання ну, під час дебатів. Ага. До речі, громадянське суспільство організовувало дебати, там, реанімаційний пакет реформ, виборча рада UA і так далі. І представники команди Зеленського, я в них кажу: наведіть приклад. Де таке є? Mm. Вони сказали: Ну, нема таких прикладів в світі. Ні, ну одна а справа Ні, не, прикладу, не, чекаю, інша так, справа кажуть, алгоритм, нема. Який він ага. нема. Да? Тобто, ну, а як ви собі уявляєте, приймається закон, uh -huh. і що громадяни кажуть, ні, нас підняття тарифів не влаштовує, ми цей закон витуємо. Дивна трошки ситуація. Да? Тому о, от, ясно, що під час кампанії ще раз було обіцяно дуже і дуже багато. Обіцяно всього, було всього і в дуже такій туманній, туманній формі. От питання, як це буде далі? Багато що буде залежати від того, хто буде прем'єр, як він буде діяти, яка буде, сформована, яка буде сформована команда. І поки що ми цього теж не знаємо. Ну, так, то... Є лише якісь здогадки: там, то одне прізвище, то інше з'являється. Це трошки дивно, тому що на парламентських виборах зазвичай, е якщо йде партія на вибори перемагати. То ми в принципі знаємо там і по європейському досвіду, і навіть по нашому досвіду, ми знаємо хто планується, що стане прем'єр-міністром. А тут все знак питання. Тут ми повертаємось до початку нашої з вами розмови про те, ем, наскільки широкий спектр зараз от в руках фактично однієї політичної сили, і те. Рішення властиве, яке буде у них, як сам розпорядитися, і тут тут, ну просто бачите, прогноз робити. Це така невдячна справа. Просто питання часу. Ну оптимісти скажуть, що все буде добре, так, та так. і прихильники, і песимісти, ті, хто противники, вони кажуть, що це якби вже значить апокаліпсис mm -hmm. Починається. Я думаю, що істина буде десь посередині, але. Власне, цікаво, яке буде співвідношення. Тобто, знову ж таки, я, як представник в тому числі громадянського суспільства, я вважаю, що все, що Зеленський буде робити правильного, ми будемо підтримувати. Угу. Але всюди, де будуть з'являтися якісь небезпеки, монополізації влади, порушення закону, неадекватних дій, ми про це маємо, просто маємо обов'язок про це говорити саме тому, що складається однопарційна більшість. Ще одне питання, яке постало після е, оприлюднення ну, по перше, екзитполів, і потім, вже коли почав з'являтися попередній підрахунок голосів, це державне фінансування партії. І зрозуміло, з якої причини тому, що ну, ця політична сила, якщо її так можна назвати, партія Шарія е, з'явилася. До речі, мені дуже сподобалась реакція Вадима Карп'яка, ведучого свободи слова на ICTV, який сказав, що це вперше е, настільки. Успішно е виконується монетизація Ютуб каналу. Ну це такий mm -hmm. жарт, ніби mm -hmm. так. Mm -hmm. Але питання серйозне. 17 мільйонів гривень. Як бути в подальшому? Чи тут закон є закон і все? Ну я думаю, закон є закон. Mm -hmm. Якщо закон не є добрим, значить ми маємо його змінювати, робити якісь висновки. Але такий закон є. Знову ж таки, значить, хто отримує це фінансування? Значить, 2%. Значить, це отримує опоблок. Це отримує. Е, партія я мене... я пам'ятаю, да, пар партія Шарія отримує Свобода, отримує українську стратегію Гройсмана, отримує сили і честь і, Радикальна. Здається, партія. А, і радикальна ну, якщо. Партія, да? От якщо взяти ці партії, ну то чесно кажучи, я більшості грошей не давав на це. Є партії, які, ну, по ідеї мали б отримувати таке. Фінансування, як, от, наприклад, там, сила людей. От, мені здається, такі цікаві проєкти. Але от вони не набираються, да? не набирають, фінансування не отримують, все виходить замкнене коло. А партії, які мають підтримки, ну, раніше було від олігархів, зараз, я думаю, теж це збережеться. від бізнесу, від Це, ну, вони і так мають гроші, mm -hmm. але до цього вони отримують ще ці 2% державного фінансування. Ну, але закон є закон. Ми, поки тут з вами говоримо, надходять офіційні заяви. Знову ж таки, ми це з формальної точки зору розглядаємо. Але міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд вітає українців з проведенням виборів. А до того... Представники німецької партії ХДС привітали Зеленського та Слугу народу з перемогою на виборах до Верховної Ради України. З вами вийдемо отут за за межі формальностей, тому що ми про це говорили на початку години з паном Кулебою. Ви що скажете? Наскільки м -м, те, що зараз відбулося в Україні політично, воно зрозумілим є для міжнародної спільноти, і чи це впливає на рівень підтримки України? Чи поки що зарано говорити? Ні. Ну, зрозумілим це є, і знову ж таки західні партнери вони дуже щепливо ставляться до питання чистоти виборів і до того, що треба вибір виборців поважати. Іноді мені здається, що це навіть занадто буває, бо іноді виборець обирає, знаєте, і авторитарних лідерів. Я кажу, це не про нас, хоча і у нас був приклад Януковича, так. Кажу про інші країни, але завжди наголошується на тому, що мають бути вибори і що має бути реальність вибору, і що це є добре. Так що в цьому сенсі ми знову ж таки пройшли, пройшли, склали черговий, черговий іспит. А я думаю, що захід, наші західні партнери, вони добре розуміють ситуацію в країні. І вони розуміють і ці плюси, які пов'язані з тим, що може бути програма, да, яка вцілюється в життя, і що вони готові в цьому допомагати. Я вже наводив приклад uh -huh. того, як вони в той же час готові, значить, давати по руках там, де йдеться про речі, які ну не зовсім відповідають, відповідають ідеям реформі да, ця ідея люстрації. Тих, хто був при владі 2014-19 років. Але я думаю, що коли ми говоримо про вибори про вибори і зовнішню політику, ми маємо розуміти, що зараз перед нами стається питання продовження переговорів в нормандському форматі. І ми бачимо, що відбулися перші зустрічі радників. Одна зустріч відбулася, запланована ще одна зустріч, і потім, після того, якщо вона буде успішною, то має відбутися. Зустріч уже, так би мовити, в верхах саміт. А, і отут питання: а навколо чого будуть відбуватися, відбуватися ці домовленості? Тому що ми розуміємо, що багато речей нам дипломати не говорять, і в принципі це і правильно, Дипломатія полюбляє, полюбляє тишу. Але як, як буде виглядати ситуація далі? Скажімо, Зеленський зараз говорить не про обмін українських моряків, а про їх звільнення. І це правильно. Але питання в тому, як, як це оформити таким чином, щоб Росія на це погодилася. Да? Тому що Росія ж не може сказати, а ми програли, на нас mm -hmm. натиснули, і тому ми маємо віддавати моряків. От ми віддаємо, визнаємо свою провину. Ну, ні, тут ми згадуємо про наявність пана Медведчука в раді. Вони мають щось. Ага. Ні, це має бути якось для них упаковано якимось іншим, іншим чином. Отже, як це буде робитися? Як далі буде відбуватися? Процес на Донбасі добре, що є розведення сил в станиці Луганській. Добре, якщо побудується міст. Добре, що зараз Зеленський спростив можливості для тих, хто перетинає. Лінію зіткнення перевозити товари з українського боку. Так? Тобто, не йдеться про зняття блокади з так званих націоналізованих mm -hmm. підприємств бойовиками, а йдеться про те, щоб полегшити життя простим людям, які приїжджають в Україну і можуть вони отримують тут пенсію, і вони ці гроші на ці гроші можуть купити українські товари. І гроші залишаться в Україні. Тобто, ця процедура зараз спрощена. Про це багато говорилося, і це є добре, але питання постає далі. а що буде далі? Буде щось далі чи не буде? Можливо, зараз треба говорити про дійсно про такі конкретні речі, прості конкретні речі, які можна, а, про які можна домовитися на місці, да? як кажуть дипломати, on the зеграунд і не мати якихось глобальних планів, а що там буде далі. От. Але рано чи пізно питання теж буде поставати, а що далі? От в якій як буде конфлікт буде все одно перебувати в якійсь такій замороженій стадії, да. Хоча якщо перестануть стріляти, ну домовилися. Ну щоб, це на рішення але, для України очевидно, да, так. але все одно стріляють <гум> так і все одно повідомляють кожного дня про загиблих або поранених. І в цій ситуації розумієте, і Зеленському треба показати, що він щось робить. Да, йому треба показати і західним партнерам і тут. В Україні. І деякі речі, як я вже сказав, він зробив. Але знову ж таки постає питання: що далі? От, тому тут, ну я вже говорив, що є глобальні питання, знову mm -hmm. ж таки, це питання. Транзиту російського газу через Україну, як буде вирішуватися це питання? Питань багато, насправді, ну бачите, більшість з них відкрита, але от у нас буквально 30 секунд лишається. Я все ж таки мушу поставити це, це запитання щодо прем'єрства і неквотного уряду, коли це буде сформовано знову ж таки за участі однієї політичної сили. Чи це чи це можливо? І як ви би це оцінили? Ні, ну, якщо, якщо коротко, якщо це не буде. Коаліційний уряд, то очевидно, що там не буде квот. Так? Все заповнює, все uh -huh. заповнює одна партія. Інша річ, хто всередині цієї структури, цієї політичної сили Зеленського буде впливати на uh -huh. призначення тих або інших людей і хто буде ця людина. Зараз починають говорити, що це може бути так званий технократ, так? тобто людина, яка. Людина економіст, яка, скажімо, там не пов'язана з якоюсь політичною силою. Раніше лунало прізвище Данилюка, зараз з'явилося прізвище Рашкавана це наш представник в міжнародному. Валютному фонді. тобто я не виключаю такий розвиток подій. Я не виключаю. Олексій Гарань, професор політології наук МАЄ, науковий директор фонду демократичні ініціативи. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам. аудиторії. Дякую за те, що були з нами. Повернемося завтра о п'ятій. Буде новий вечір. Чір а до цього буде теж немало цікавої інформації. Ну а після, після коротких оперативних новин година підсумків. Лишайтеся на радіо НВ. Радіо НВ